А тепер, як я і обіцяла, будемо говорити про хендмей і виготовляти щось цікавеньке. Ось я тримаю в руках таку штуку, поки що я її назву так. Що це така за штуковина? Ми будемо говорити сьогодні з Аллою Жигадло, майстриньою хендмейд, але вона ще й моя колега, журналіст. І я коли вони дуже багато захоплені нашої Алли. І коли я дізналася, що вона ще захоплюється ось виробами таких цікавинок, я їй просто сказала швидко до нас студії, розкажи, поділися з глядачами, що це таке. І так, Алла, розповідай, що це я тримаю в руках. Ну, по-перше, доброго ранку, Миколаїв. Так хотілося сказати вже в цій новій студії. Можна його взяти так повище, щоб було видно нашим глядачам. Дякую за запрошення, звичайно. Ось. Ну, мабуть, мало тих людей, які б не чули або не бачили такі індіанські амулети, які називаються ловець снів. Або ще їх називають на Сибірі пастка для духів. Ну, це по-різному. Різні культури, різні варіанти. Отож, сьогодні ми поринемо в індіанську культуру. Да? А що це таке? Хао. А що це таке ловець снів? В кожного народу є свої забобони, не знаю, амулети і подібне. В індіанській культурі, особливо в північних індіанців, ось найяскравішою характеристикою їхньої культури є ось такий амулет – ловець снів. Декілька легенд є, різні варіанти щодо дат, коли були вони засновані. Але це нехай історики визначають. Мені сподобалась одна легенда, яка голосить, що індіанському шаману прийшла в сні його бабуся, яка була у вигляді павука. Як ми знаємо, в павуків 8 ніг. Тому згодом це ще варіювалося в те, що ось цих петель має бути 8 штук. Така собі павутина. Так, у мене їх не 8, це зрозуміло. Ось, вона явилася йому у сні і почала розповідати про те, що кожен приходить в цей світ молодим, потім він проходить свій шлях, старіє, з'являються діти, ну таке, знаєш, кільце життя. Ось саме оця павутина, яка була там зображена цією бабусею і була яскравим прикладом цього кола життя. Кожен з нас вибирає свій шлях. Добрий, з добрими справами або поганими. Ці вузлики, які знаходяться, ось на прикладі ми покажемо, так? Це є таким роздоріжжям для людини, яка визначає сама свій шлях. Ну, ось така легенда цікава. А взагалі, якщо говорити про те, як його потрібно правильно робити. Так, яке його призначення, і раз ми вже говоримо про історію, з чого робили раніше ось таких ловців снів? Так, тому що сьогодні вже багато що використовується з нашими технологіями і всім іншим. З самого початку робили із вербової лози. Ось цей обідочок, так, його робили із вербової лози, її згинали певним чином і далі, не використовуючи вузлів, тому що це також є такою прикметою, не використовувати взагалі ніяких вузлів. Ага, тобто коли робимо ловець снів, не можна ніяких вузлів? Не можна, не бажано, так. Згинали цю вербову лозу і всередині натягували жила різних тварин. Якщо ми говоримо про Сибір, то це були оленячі шкури і різних тварин. Далі йшли, технікою по колу, і всередині обов'язково залишали отвір для того, щоб сни, які сняться людині, погані сни, щоб запутувалися в цьому мережеві, так. А хороші, щоб проходили до людини у голову, так би мовити. Ось. По кінцях, як ми бачимо, у нас нитки, якщо робити це достеменно, то мали бути шкіри тварин, або ті ж самі вербові, тоненькі гілочки. На низу обов'язково мали бути якісь пір'я, точніше не якісь, а залежно від того, кому робили цей амулет. Якщо це була жінка, то робили із пір'я сови. Якщо чоловік, то із пір'я орла. Чому? Поясни нам, будь ласка. Тому що це символ чоловічого і жіночого початку у народі Сибіру і в основному індіанських народів.
Головна річ, що це пір'я мало братися із живих птахів, тому що сам по собі це є символом таких дуже потужної енергетичної енергетики. Тому якщо це була б мертва тварина, то не підійшло б це. Ось. В наших краях, я так думаю, що можна обійтися без сови і без орла. Тобто, да, повернулися ми до сьогодення. Да. Чи є якісь вимоги, що можна використовувати, що не можна використовувати, коли ми робимо ось такі ловець снів? Ось я бачу, що в тебе пір'я нема. В тебе таке тканинка, мережика. Тобто, це не обов'язково, так? Да? Ні, ми ж говоримо про те, як його правильно робили і спочатку. Сьогодні вже різноманіття всіх прикрас, всіх оцих намистин, кристаликів, можливо, тих самих ниток, це все залежить від вподобання творця, так би мовити, і того, хто хоче собі такий амулет. Ал, скажи ще раз, як його правильно використовувати? Де має висіти цей ловець снів для того, щоб піймати хороший сон, а поганий там запутався? Її? Спочатку його робили як амулет для дітей, тому що будь-які батьки переживають за сон своєї дитини, щоб він був здоровий і, мабуть, різнокольоровим. Їх в основному вішають над головою, де ліжко, біля ліжка в основному над головою, щоб коли сон попадав до голови, він проходив через оцю паутину, через оце мережево, і поганий, як я вже сказала, не проходив, а хороший йшов до голови. Ось. Але можна, якщо немає такої змоги повісити над ліжком, то можна просто в центрі кімнати, тому що він буде збирати всю цю енергетику. Дякую тобі. Я бачу, що ти ще принесла такий малесенький, такий майстер-клас сьогодні від тебе буде, ми будемо робити. Але взагалі скажи, довго його робити і чи важко? Навчитися, як довго можна зробити, щоб такий амулет собі? Головне, щоб було, мабуть, бажання. Я навчилась буквально за півгодини. Ну давай розпочнемо. Давай. Показуй нам. І так, а що в тебе тут якийсь прутик? Що це там кругленьке? Чесно? Це було коло від дарцу. О, бачите, ось. Тобто все підходить для того. Да, все геніально, дуже просто. Тобто в тебе тут є пір'ячко, намистинки і ниточки, да? Це все, що нам знадобиться. Ще показуємо. Якщо говорити про правильність використання цієї техніки, правильність приготування, то говорять, що кількість намистин, цих, які ми використовуємо, також має бути парна кількість. Так. В тебе їх тут 6, як я бачу, так? Мабуть. 6 я не рахувала. Показуй нам. До речі, в Сибірі ще говорили, що, існує легенда, що використовували не для того, щоб ловити сни, а для того, щоб шаман бачив і спілкувався із духами. Тобто, коли амулет ловив злих і хороших духів по цих нитках, воно проходило до голови шамана, і таким чином він спілкувався з духами. Але там був не коло не з вербової гілки, а просто решето. Решето, у них було просто решето, так. Так. Зараз ми будемо вчити нашу Ірину. Так, шаманським штукам. Да, шаманство я ще не вчилася. Накличемо дощ нам. Так, і нам його так не вистачає дощу. Я вже сьогодні казала глядачам, що так хочеться дощику. А якщо ще й загримить, то точно шаманів викличемо з тобою. Давай я буду тримати. Так, тримай. Потрібно починати так, щоб воно було більш-менш рівномірно виглядало, а то з перших разів може отримуватись не досить добре, тому що ці петлі можуть вони з'їжджати. І тому їх потрібно дуже міцно затягувати. Так, отож ми затягуємо петлю. Залежить від ще матеріалу, звичайно. Так, перша петля в нас готова, так? Це ми можемо відтяпати. Відтяпуємо, відрізаємо. Щоб було гарно. Так. Тепер давай я покажу перше коло, а ти потім вже будеш робити для себе. Ще говорять, що для того, щоб дійсно він ловив ці сни, і в нього було своє значення, потрібно плести для конкретної людини, яку ти знаєш, або ж краще, якщо це буде робитися власноруч. Тобто сам для себе сплів, сам собі зловив і
Ну, але ти мене знаєш уже добре. Ми з тобою працюємо в одному кабінеті. Так, я вже почала, я їм не розповідаю. Дивись, так. Ми завертаємо одну петлю так. І витягуємо з-під низу. Угу. Є? Розумію, є, і ще одну показую. І ще одну, і так по колу, і воно дійсно як життя йде по колу. По колу, ну так. Всі ми живемо, всі ми дорослішаємо. Так, у нас вже поступово робота є, але показую, що в нас вже вийшло. Але павучок, зараз. Павучок, так. Тут головне ж не заплутатися. Да, можна як в павутині заплутатися, так? Угу. Да? Але взагалі, а яка техніка виконання ось такого амулету? Техніка виконання, по-перше, мабуть, потрібно сказати, що виконуючи дану роботу, потрібно думати про щось позитивне. Тому що енергетика, вона ж передається. Безумовно. Безумовно. Зараз буду думати про щось добре. Так. Про нашого режисера, який відпочиває. Так, а у неї ще сьогодні день народження. Я вже сьогодні вітала нашу Катю. Можемо ще раз, да, приєднуся. Ми ще раз вітаємо з днем народження. Робимо подарунок. Ну, це ти робиш подарунок мені, вибач, Катя. Почалося. Тому думай про хороше, щоб я гарно ловила сни. А, ну ти от казала, що краще самостійно робити такі амулети, або той, хто тебе знає. Але ще й продають такі амулети, да? Вони ж продаються, і що? Так, дійсно, сьогодні дуже часто можна побачити в різних магазинах дані амулети. Та й не в магазинах, просто на вулиці сьогодні. Але розумієте, в чому справа? Там же виконується, ну, техніка просто для того, щоб продати, щоб гроші, да, зробити. Це ж все втрачається. Ну, там уже зрозуміло, що коли ти купуєш таку річ про якесь значення або мова не йде. Да, мова не йде. Там йдуть просто гроші. Просто буде висіти як прекрасно, да. Так, в автомобілі часто бачимо в квартирах. Таке, або забава для кота. У мене кіт дуже любить. Тебе кіт любить, то ж краще все робити своїми руками. Але, а як давно ти до цього прийшла? От, робити ці такі амулетики, таке захоплення? Навіть не знаю. Побачила десь роки 3 назад тому. Так. Думала, що це дуже складно. А от спробувала, думаю, нічого складного. Так, але ти захопилася 100%. Розкрию нашим глядачам секрет. Ми з Алою працюємо в одному кабінеті, і вона мені завжди питання задавала. Іра, де можна купити пряжу? Де у нас пряжа? І я щось цим таким все захопилася, і нарешті я дізналася про твої захоплення. Нарешті. Так, це не всі захоплення. Це не всі захоплення, так, у Алиці дуже багато їх, так. Скажи, от... А тобі допомогло? Напевно, що в тебе висить біля ліжка ось такий амулет ловить снів. І розкажи, ти вже багато снів піймала, хороших, а поганих розігнали від себе? Взагалі, ну, я така людина, що от довіряю своєму такому внутрішньому чуттю, своїм снам. Мабуть, потрібно жити в гармонії з собою і більше приділяти увагу таким речам. Тому що, ну, деякі люди не вірять в сни, да? Там, побачили якийсь кошмар або навпаки гарний сон і... Ну, на ранок уже забули. А от я замітила, що, ну, не те, що так слідкую їм, але через певний час, зіставляючи ці факти, зіставляючи сни, які мені снилися, то дійсно, ну, збуваються, знаєш. Збуваються ці, ну, сни. От не ті картини, які бачиш в голові, а от якісь речі певні. Якісь застороги або навпаки якісь. О, от про позитивні речі. Да? Але в тебе бували такі застороги? А як розібрати, зрозуміти, що це засторога до чогось? Ну, треба ж ще вміти. Я вже щось не те пішло. Аналізувати. Прийшла в якості майстрині хендмейд, вийшла. А розповідаєш нам про сни? Ну, я ж говорю, потрібно жити в гармонії з собою. В гармонії, в першу чергу. Довіряти собі і своїм снам. І не тільки своїм снам, своєму чуттю, мабуть. Тих так звані інтуїції. Так, так, інтуїції, тому що це все непросто. Це все непросто. Так, дехто не вірить, наприклад, в енергетику. Каже, та що там, яка там енергія, нічого такого немає. Насправді. Я ж не говорю про якесь шаманство або чаклунство. Я говорю про от реальні речі такі, знаєш, як якісь пов'язані з психологією більш, мабуть. Так, і за нашими розмовами ось тебе вже народилося таке гарне щось, малюночок, павутинка. Да? Давайте почуваю покажемо. Себе павучком. Павучком, Алла Павучок, так. Ось, скільки ти вже багато зробила. Ну, і дійсно, бачите, так, час... Бачите, це недовго, швидко так виходить. Ну, прошло ти вмієш. Дуже мало. Угу. Дехто залишає от, ну, ось цей отвір, так? Дехто, от, як, ну, я бачу, мабуть, ти не захопилася і не згадала.
Але, ну, говорять, що потрібно залишати отвір для того, щоб проходила оця енергетика, оці сни наші. Потрібно слідкувати, щоб оці петлі також не сповзали, тому що потім химерний такий малюнок отримується, але, так, мабуть, це не так важливо. Такі маленькі нюанси. Якщо робиш для коліжанки по цеху робочому. Так, дякую тобі, Алла. Буду ловити сни. Угу. Тобто, щоночі. Щоночі. Тобто, дивись, ти серединку зараз заповнювати не будеш, так? Ну, трошки. Трішечки, так? Людини, захопися. Засною тут все вам паутиною. Так. Ну, давай ще декілька петелюк зробимо з тобою. Угу. Кінець доплетеш мені потім. Отож, Алла, що я тобі можу сказати? Що? Дякую, що прийшла, розповіла. Я думаю, що тепер будуть люди цим займатися, такі нові захоплення. Дійсно, треба вірити в такі нюанси, в такі маленькі речі, тому що із таких маленьких речей народжується все велике та могутнє.